1, 2, 3, 4, 5, 21. 21 – головний арбітр у межах одного спортивного майданчика. Ні, це не нові впровадження FIFA. Із якої нагоди зібрались усміхнені та привітні представники футбольної феміди, пояснив колишній рефері, а нині новопризначений голова комітету арбітрів Василь Мельничук. Сьогодні арбітри будуть здавати тестування по фізичній підготовці. Це планове тестування. Таке тестування арбітри проходять мінімум 4 рази в рік. Це так називаємо тест FIFA. Тест FIFA тепер стандарт для всіх національних асоціацій. Ці самі нормативи здають арбітри топ-чемпіонатів. Їх же складали і судді Євро-2012. Не є новиною ці тести і для українських арбітрів. Вони їх складають із 2007 року. Він состоїть із коротких відрізків. І, крім цього, арбітри повинні пробіжати мінімум 21 круг по 400 метрів за определенне отрезок времени. Там є своя процедура, вони определенний отрезок бігуть, определенний отрезок йдуть пішком. Нескладання цього тесту означає заборону обслуговування офіційних матчів. Цього року перевірка остання. До неї українські арбітри готові. Та й проблеми з зайвою вагою після приходу сеньора Коліни практично не залишилося. Не знімайте, це дуже секретна інформація. Правильно. Я навіть нічого не знімаю з себе. Сейчас проверим. 82,6. Красавчик. Красота. При росте 196. Красота. С того времени, как господин Калина начал работать, он привел немножко систему в порядок. Есть у нас появился тренер по физподготовке, который арбитрам расписывает тренировочный процесс и очень внимательно следит, в том числе и за их внешними данными, за их весом. Это сегодня уже арбитров с лишним весом практически нет. Немає проблем із зайвою вагою, не виникло їх із самими тестами. Усі присутні арбітри прем'єр-ліги пройшли випробування FIFA. Сергій Бойко та Сергій Даньковський іспит пропустили з поважної причини. Їх призначили на міжнародні поєдинки. Далі – випробування матчами чемпіонату.